ви всіх допитали, їм кажуть, так ви нічого не зустрічали, ми де не зустрічалися. А так ви просто про це не знали. Чернігівський це все організував, ви там були саме для того, щоб ви попали під обстріл. Ну це маразм вже, знаєте, якесь шоу у нас починається. 95-й квартал, що я не розумію, що це таке. Потім далі. Вони кажуть, я вам такі просто пили позачитую, щоб ви розуміли, що вони роблять. При цьому достовірність інформації, отриманої в результаті такої перевірки, не містила жодних даних про її дійсність. Що значить достовірність не містить даних про її дійсність? Це я. Тобто інформація не існує, тобто вона не дійсна, а достовірність на це не вказує. Тобто, ну, це якісь, розумієте, вони просто змінюють підозру для того, щоб змінити. Перестали слав, ставили якесь одне слово і думають, що вони змінили. Я звертаю увагу на те, що вони маніпулюють. І саме для того, щоб просто тримати мене тут, щоб залякувати свідків. До мене вже от мої адвокати, вони намагаються опитувати, тому що прокурор відмовляє 162 питань, відмовлено в допитах людей спільно. Так дзвонять адвокати, що питають людей, вони нам кажуть, так все, нам вже сказали, що ми наступні. Ми будемо сидіти, якщо ми підемо в суд або підемо вам щось розкажемо. Це так працює з прокуратурою. Для чого вони це роблять? Для того, щоб я тут сидів, а ті, хто на свободі, вони були залякані. Тому що далі, з цією ж метою, вони порушили нову справу по цьому самому факту, по тому факту, що не спрацювало ПВО. І в зв'язку з цим долетіло до ракети, в зв'язку з цим там такі. Вони знають, що ця справа інша, чому вони її розслідують окремо від цієї справи. Невже наслідки і від моїх дій такі ж самі, і від ракетного, і від ПВО такі самі, а також що росіян стрілять. Тобто винуватий у всьому я. Для цього вони утримують цю справу з боку, для того, щоб давити на цих свідків, на співробітників, на військовослужбовців ПВО, залякувати, як я вже сказав, це в мене є докази цього, і ми їх надамо, якщо потрібно буде. Тому я вважаю, що цей прокурор скоює злочин. Він на своє виправдання в таких випадках, коли я казав, покажіть докази того, що я повідомив росіянам про зосередження. Він каже, я цього не писав у всіх засіданнях. Це писали інші, я просто підтримую. Ну це нормальна позиція? Це безвідповідальна позиція, яка маніпуляція. Один написав, другий прийшов, а відповідати хто буде? За 6 місяців утримання під вартою. Прокурор. Прокурор буде відповідати, я надіюсь. І ті судді, які підтвердять, що ця підозра обґрунтована, що всі факти, які тут написані, без доказів жодних, що вони обґрунтовані. Такі судді, як Слободінюк, такі судді, як Глянь, такі судді, як хто там ще? Мілішак, Міхеєва, Трубніков і так далі. Хардіна. Оці судді вже, вони всі підтвердили, що у нього тут все є. А він каже, я цього не писав, доказів у мене нема. Ну, беремо 198 статтю чи КБК, де написано, що підозра має бути доказана. Не просто фантастика, не просто якийсь сценарій написано в офісі президента, який їм вигідний. А докази мають бути, пане прокурор. Де докази? Того, що я позвонив росіянам. Де? У Скабєєвої докази, 100%. А тут в справі написано, що росіяни були на зв'язку з агентом Служби безпеки, офіцером Служби безпеки. Вони обмінювалися інформацією з ним. Хто йому казав про це? Чому вони не допитали? Так ось, людина, яка була на зв'язку з росіянами, не допитана. Вона допитана так, поверхово. І нам забороняють їх допитувати. І от воно лежить там. Його не запитали, хто повідомляв, чи повідомляв хтось про зосередження, чи не повідомляв. Його про це навіть не питали. Зато вони це написали. І мене посадили, щоб залякувати. Ці всі хлопці тепер перелякані сидять. Начальник СБУ Малюк залякує, каже, я тебе в тюрму посажу, якщо підеш свідчити оперативнику. Ну це нормально? І це все видно на показах. Баканов розказує, я взагалі нічого не знаю, оказується. Ну зато лист відписав. Залужному теж взяли, написали листа, що Червінський зосередив людей на аеродромі і повідомив про це росіян. Ви давали санкцію на таку операцію? Ну це тиск на світлі чи ні, як ви вважаєте? Я вважаю, що це процесуальна позиція оцих негідників, саме цих злочинців, можна зразу говорити. І тому я хочу, щоб такі люди не мали права навіть просто служити в таких органах, тому що вони ганьблять цю історію. На фоні війни, на фоні того, що люди кладуть життя за те, щоб ми щось робили, щоб ми, якби була взаємодія між органами, між СБУ, військовими, між льотчиками, вони навпаки всіх сварять, лякають, що ви повинні боятися один одного, що ви повинні друг друга підставляти, брехати один одного. Це що таке? Тому я підтримую свою захисника і вважаю, що треба відвести прокурора. Дякую. Або. Роман Григорович, посідайте, будь ласка. Так, прокурор Віктор Едуардович, ваша...
закону заявлено вам і вашим колегі відводу. Шановні суд, мені важко грунтовно висловлювати свою позицію з приводу озвучених обставин як підстави для відводу, як мене, так і мого колегу, оскільки такі доводи ж не містять жодних обґрунтувань, визначених Кримінально-процесуальним кодексом України, а саме статтею 77 Кримінально-процесуального кодексу України. Єдине, що можу сказати на рахунок нібито порушення підслідності, визначення підслідності в даному кримінальному провадженні було прийнято заступником генерального прокурора на підставі частини 5 статті 36 Кримінального процесуального кодексу України та статті 216 Кримінального процесуального кодексу України. Таким чином жодного факту порушення підслідності в даному кримінальному провадженні не допущено. З приводу того, що нами нібито підтримується звинувачення на підставі необґрунтованої підозри, також не відповідає дійсності, оскільки обґрунтованість відповідної підозри була предметом розгляду як судді першої інстанції, так і в апеляційної інстанції при розгляді відповідних клопотань, а також відповідним рішенням від 10 жовтня 2023 року розгляді скарги на повідомлення про підозру. Так ви ж і поміняли, що значить таким чином. Порушень щодо нібито підтримання звинувачення писаної обґрунтованої підозри так само не підтверджую. На рахунок всіх інших тверджень, вважаю їх голосивними твердженнями, які ґрунтуються виключно на підставі думки в даному випадку захисника Василюка, а також підтримання такої думки іншими захисниками, які достовірно розуміють безпідставність заявленого клопотання, а також необґрунтованість поданої заяви. Тому вважаю, що жодних обставин і визначених кримінально-процесуальним кодексом України, які б свідчили нібито про неупередженість при організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням даному кримінальному провадженні, прокурорами, які в тому числі присутні в залі судового засідання, сторона захисту не доведена, тому задоволені відповідної заяви, прошу відмовити. Прокурор Горищук і повністю підтримую свого колегу. Треба зазначити, що заявлений відвід жодним чином не аргументований. Всі ці твердження з посиланням на відсутність або наявність певних доказів не відповідає дійсності. Все це буде відомо і буде відкрите під час розгляду в суді першої інстанції, а тому на даному етапі однозначно немає підстав для відводу прокурора. Тому вказану заяву про відвід прошу залишити без задоволення. Прошу стати. Спокорожні слова, любого конкретного. Тихо.